Розбірки зі зброєю сьогодні влаштували у центрі Києва. Дві охоронні фірми з'ясовували, кому належатиме приміщення з лотерейними автоматами. Є загиблий і поранені. На місці події побувала наша знімальна група. Що вдалося з'ясувати, дивіться далі. У середмісті Києва дві групи чоловіків затіяли стрілянину. Сутичка сталася в приміщенні так званих лотерейних автоматів. Двоє учасників інциденту були поранені, один загинув на місці. Медики твердять, стріляли з травматичної зброї, проте гумова куля влучила між ребер і пробила серце. Там було одразу вже на місці. Поліцейські кажуть, за ось цю непоказну споруду давно точиться ворожнеча. На приміщення претендують два власники. За версією правоохоронців, стрілянина сталася між співробітниками приватних охоронних фірм, яких найняли обидві сторони конфлікту. Рішення судів першої інстанції віддають право власності двом різним особам. Була тут одна приватна структура охорона, приїхала інша, відбувався конфлікт, поліцію не визивали. Аж поки не сталася стрілянина і не загинув чоловік. Михайло – продавець із сусідньої крамниці мобільних телефонів. Каже, почув постріли, а коли вибіг на вулицю, побачив, як троє чоловіків сіли в легковик і втекли. Тут толпа приїхала одна, приїхала вторая толпа, постріляли, розбіжалися. Це було в секунди діло, розумієте? Ну, були просто драки, ну, стрільби не було ще. Виходить. І парень там потім почав доганяти, десь він навіть записав номер машини. Загиблому було 35 років. Ще двоє чоловіків зараз у лікарні. В одного прострелена долоня, в іншого травмоване обличчя. Поліція вже затримала стрільця. Ним виявився співробітник охоронної фірми, уродженець Вінниччини. Ігор Левинок, Павло Лисенко. Новини телеканал «Інтер».